Одеські школи оснастять сучасними лабораторіями, кабінетами фізики, хімії та математики. Першочергово вони з'являться в освітніх закладах, де є фахівці, які якнайкраще зможуть використати нове обладнання за призначенням. Про це повідомила директорка департаменту освіти та науки Олена Буйневич. За її словами, над створенням таких кабінетів вже працюють. Нашими ініціативними директорами розроблений цікавий проект, за яким кожна школа буде проаналізована з різними параметрами для того, щоб заклад міг як поділитися досвідом з того, що в нього вдається, так і повчитися чомусь у інших, кому вдається це краще. Буде розбудовано нову освітню мережу з урахуванням якості підготовки випускників. Ще три медалі вибороли наші паралімпійці у Токіо. Третій день змагань і друге – золото. Його отримала паверліфтерка Мар'яна Шевчук у своєму дебюті. Вона взяла вагу 125 кілограмів. Після паверліфтерка намагалася підняти 128 та 133 кілограми, однак не змогла цього зробити. Ближче всіх до результату Шевчук наблизились китайська та турецька спортсменки. Ще одне українське срібло виборов Владислав Білий. Він метав спис, і це його перший. Нагорода. Бронзу у стрибках в довжину виграла легкоатлетка Юлія Павленко. Наразі наша збірна посідає 10-те місце за кількістю нагород.